Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди сил все наповняєш, скарби дібрі життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші. Святий, посвяти істини немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Славні полководче, Господи, неба і землі, побачивши Тебе, безсмертного Царя, померлого на Христі, створіння закрили свої обличчя, небо жахнулося, і підвалені світу затряслися. Я ж подяшно кланяюся Твоїми ради мене стражданню і молюся з розбійником. Ісусе Боже мій, згадай про мене у царстві Твоїм. Ісусе Боже мій, згадай мене у царстві Твоїм. Зараджуючи отпадкові ангелів, Ти не взяв людської природи від ангелів, але бувши Богом, ради мене Ти стався чоловіком. І так духовно померлого чоловіка оживив своїм животворним тілом і кров'ю. Ось тому ми дякуємо Тобі за таку велику любов і співаємо на Твою честь. Ісусе Боже, предвічна любов, Ти сильно полюбив світ. Ісусе, Ти покинув ангелів у небі і зійшов на землю до людей. Ісусе, Ти людьми заповнив місця від палих ангельських хорів. Ісусе, Ти зрівняв людей із Ти обоготворив людину своїми божественними тайнами. Ісус,
душі ангельською поживою. Ісусе, ти дійсна мама, Ісусе, ти хліб, що зійшов з неба, Ісусе, ти лягав ангела під кори людського серця, Ісусе, ти пожива, яка ніколи не нищиться, Ісусе, ти мої безсмертні розкоші, Ісусе, ти моя вічна насолода, Ісусе Боже мій, згадай мене у царстві своїм. Побачивши тебе в пересмертній боротьбі, ангел прийшов і зміцнював тебе, коли наші гріхи, немов важкий тягар, затяжіли на тобі. Ти взяв мене загиблого на свої рамена і представив своєму отцеві, тому я, впавши навколішки, молюся і співаю на твою честь. Алілуя! Алілуя! Зрозумівши причини твоїх добровільних страстей, коли вночі юдеї з ліхтарями шукали тебе, і ти промовив до них: «Це я!» Вони зразу подали назад, але потім, зв'язавши тебе, повели на суд. Ми, впавши перед тобою навколішки, з острахом кличемо: Ісусе, ти сонце пошукуване з ліхтарями, Ісусе, ти притемнене світло, світло, яке зненавидів тебе, Ісусе, що проживаєш у недоступній світлі, влада під ми обняла тебе, Ісусе, безсмертний Божий Син, у Син погибелі видав тебе на смерть. Ісусе, якому не було лукавства, зрадник лукаво поцілував тебе. Ісусе, ти все даром усім роздавав, а сам був проданий за срібняки. Ісусе, зв'язаний ти розв'язуєш кайдани. Ісусе, зв'язані твої руки невинні, твоє серце чисте. Ісусе, зв'язані зв'яжими і непогамовані пристрасті. Ісусе, ти ягня, що його ведуть на заріз. Ісусе, ти взяв на себе вислуги, тому помилуй мене свого. Стався подібним до людей, направ мене, щоб подібнився до нерозумних істот. Ісусе Боже мій, згадай мене у царстві своїм. Завдяки своєму божеству ти заповів трикратне відречення одного з твоїх учнів. Він же гірко заплакав, як побачив тебе, свого Господа і вчителя. Господи, поглянь на мене і розтопи моє затверділе серце, щоб я своїми сльозами обмив себе з гріхів, бо я співаю на твою честь. Алілуя! Алілуя!
Отче владу, за чином архієрея Мелхиседека, ти, владико, Господи всіх, став на суд перед фальшивим архієреєм Каяфою. Ти прийняв муку від твоїх слуг, а від мене прийми оце моління. Ісусе, не оцінемі, ти муку плені за ціну 33 сріблянки. Ісусе, все наше майно ти уграбовані розбійниками. Ісусе, бажання всіх ти був відкинений Петро. Ісусе, досконалий Божий, чоловічий, людей кипкували собі з тебе. Ісусе, моя потіха, учні покинули тебе. Ісусе, незлобне ягнятко, пожерте звірями. Ісусе, архієрею, ти своєю кров'ю війшов до святині. Ісусе, непорочний, хорони мене від всякої скверни. Ісусе, відлучений від грішників, визволь мене з гріхів. Ісусе, що маєш владу в'язати і розв'язувати, прости мені. Ісусе, що перевищуєш небеса у шляхетним і умір земських речей. Ісусе, що сидиш праворуч Отця, не відкидай мене з пересвобличчя. Ісусе, Боже мій, згадай мене у царстві. Юдеї, діти їхнього батька диявола, відчуваючи в собі бурю вбивства, відкинули тебе, правдиву дорогу, правду і життя. Ми взиваємо, що ти Божа сила, який криється в скарбі премудрості, тому кличемо Алілуя! Алілуя, Алілуя, Алілуя. Хоч Пилат почув твою мудрі відповідь, все-таки він засудив тебе на бичування, ніби ти заслужив на нього ту єдину провину, що й він не знайшов у тобі ніякої вини. Хоч він обмив собі руки, а все-таки заплямив серце. Ми ж, б'ючись в груди, насміємося так промовити до тебе. Ісусе, Сину Божий, Сину Діви, Сини беззаконня, злобно засмутили Ісусе, безгрішні грішники збичували тебе безвинного. Ісусе, обдертий із одежі, ти зодягаєш красою польові лілеї. Ісусе, непокритий, ти наповняєш свої небеса водами. Ісусе, насичений ранами, ти накормив 5 хлібами 5000 народу. Ісусе, правдива лоза, ти був прив'язаний до стовпа. Ісусе, царю, замість данини, ти отримав тяжкі рани. Ісусе, ти був весь через мене поранений, лікуючи мої рани. Ісусе, свята земля, лютими звірями зоряна, насити мене життєдайним хлібом. Ісусе, вдарений камені, освяти мене витеклою кров'ю.
Ісусе, нема такого болю, як ти відвізли мене від болю. Ісусе, Боже мій, задай мене у царстві своїм. Ісусе, Боже мій, задай мене у царстві своїм. Ти, що задягнувшися світлом, не мав ризою, одягнувся своєю кров'ю, я добре знаю, чому в тебе червоний одяг. Це, Господи, я своїми гріхами поранив тебе. Ось тому тобі за мене пораненому співаю алілуя. Алілуя, алілуя. Ісая, що говорив про Бога, побачивши тебе покритого зливами і ранами, з острахом закликав. Ми бачили його, але він не мав ні вигляду, ні краси. Ми ж покірно кличемо до тебе. Ісусе, улюблений Сину Бога, ти був Ісусе, від ніг до голови не мав тебе здорового місця. Ісусе, тебе бито по голові тростиною. Ісусе, твоя правиця була прославилася могутністю, а потім дало тобі тростину. Ісусе, твої засмучені очі були залиті кров'ю. Ісусе, твоє лице подібне до сонця було обльоване. Ісусе, що натерпівся від погордників і вінчав людям славою і честю. Ісусе, на якого самі ангели не сміють дивитися тебе бито полиці. Ісусе, тебе бито, хоч ти творив волю Отця. Ісусе, небесний діяч, у грішники накинулися на тебе. Ісусе, погоджена красоти, був безпощадно пошарпаний. Ісусе, що був по цілім своїм тілі пораненим, повні вилікуй мене. З'явився проповідником твоєї незлобності. Він показав народові, що в тобі не було нічого, що заслуговувало б на смерть. Все-таки юдеї, побачивши твою кров, заскриготіли проти тебе зубами, кличучи: «Розіпни, розіпни його!» Господи, визволи від вічного скреготу, щоб, цілуючи твої рани, ми співали алілуя. Алілуя, алілуя. Ти став видовищем для ангелів і людей, як Пилат промовив: «Ось чоловік! Отче Небесний, поглянь на обличчя свого Христа, прийдіть, поклонімся висміяному ради нас Ісусові, співаючи». Ісусе Небесне, земно, що пало між терні,
виноградник увінчав тебе терням. Ісусе, що є духовною одіжу, всіх тебе вбрали в багряницю. Ісусе, голова церкви, сьогодні ти ганьбою для людей. Ісусе, одноістотний з Отцем, ти став посміховищем людей. Ісусе, творче мучений сотворіннями. Ісусе Боже, ти сьогодні виглядаєш, немов черв'як, визволь мене від несипущих черв'яків. Ісусе Боже, чоловіче, ти вмів терпіти муки від ран. Ісусе, лікарю поранений гріхами, подай мені лік покаяння. Ісусе, від блиску слави Отця освіти мене. Ісусе, вдарений пастирю, розгроми бісів, що спокушають мене. Ісусе, Твоє тіло було поторощене, скруши любов'ю моє серце. Ісусе, Боже, Ісусе, бажаючи визволити людину з ворожої неволі, ти впокорив себе перед своїми ворогами і перетерпів повно ран, щоб вилікувати цілу людину, яка каже «Алілуя! Алілуя! Алілуя! Ти виявив подвогідну терпеливість, як вороги кипкували з тебе, завдавали тобі болючі рани і так розшарпували твоє тіло, що воно стало червоне, наче кров. Ось ту ми з подивом кличемо до тебе. Ісусе, пригарний тебе вилиповиці. Ісусе, чоловіку любчі, люди чинили тобі пакості. Ісусе, Божа премудрості, люди насміхалися з тебе. Ісусе, лагідний, покірний серцем, вони тебе топтали ногами. Ісусе, співчувай мені слабому, поки не відтвориш у мені подібності до тебе. Ісусе, безстраждальний Боже, ти терпиш страсті, щоб визволити мене від мук. Ісусе, спаси мій, спаси мене, якому належиться всякі муки. Ісусе, мій Боже, моє милосердя, всі немилосердно ранили тебе. Ісусе, весь погружений у крові, ти моє світло, тому просвіти мене. Ісусе, безпомічні твердини моя, скріпи мене. Ісусе, без заступника, притулку мій, прийми мене. Ісусе, скорбний, радості моя, розвесели мене. Ісусе, Боже мій, згадай мене у царстві своїм. Мойсей і Ілія дивом з'явилися тобі на Таворі, розмовляючи про твою смерть. І нині ти вмираєш в Єрусалимі, побачивши там твоє прославлення і наше спасіння, вони кличуть «Алілуя! Алілуя!
Юдеї всюди висмівали тебе, і ти перетерпів муки за мої дуже численні гріхи. Хто ж годен розповісти про зневаги, яких ти зазнав від народу? Одні з них кажуть: візьми, візьми його. Інші осуджують тебе, немов злодія. А ще інші брехливо оскаржують тебе, як кесаревого ворога. Всі осуджують тебе, Бога, проводять на смерть, а ми зі сльозами кличемо. Ісусе, ти став на суд, а всі будуть суджені тобою. Ісусе, ти не відповідаєш на слова, хоч ти Боже Слово. Ісусе, тебе поставлено нижче Варави. Ісусе, тебе зачислено до беззаконників. Ісусе, тебе продано з міста на смерть, немов би ти псував людей. Ісусе, ти проливаєш кров, щоб зродити мучеників. Ісусе, ти несеш хрест, хоч ти все підтримуєш словом своєї могутності. Ісусе, розсуджений мій суде, не засуджуй мене на кромішню пітьму. Ісусе, безсильний, моя сила, не полишай мене при моїй смерті. Ісусе, що падав по дорозі, ти був сильний у боротьбі, тому скріпляй мене в моїй немочі. Ісусе, що прийняв зневаги моя слава, не відкидай мене від твоєї слави. Ісусе, в образі істоти Отця, переміни моє життя. Ісусе, Боже мій, згадай мене у царстві своїм. Всі створіння засмутилися, як побачили тебе прибитого до Христа. Сонце на небі закрило мені свої промені, земля задрижала, завіса храму роздерлася, скелі проспадалися, і пекло видало своїх померлих. Ми ж поклоняємося на місці, де стояли твої ноги, співаючи «Алілуя». Алілуя, алілуя. Хоча б красномовні промовці багато говорили, все-таки вони не годні вчинити гідної подяки твоїм страстям. Все-таки моя душа і тіло, серце і ціла істота, покірно впавши перед тобою, кличу. Ісусе, прибитий до Христа, прибий до нього рукопис мої. Ісусе, цвяхами прибитий, прибий твоїм страхом моє тіло. Ісусе, ти розпростер свої руки, щоб усіх зібрати біля себе. Ісусе, ти простягнув свої руки, щоб дати мені поцілунок. Ісусе, двері для овець твій був пробиті. Ісусе, наречений, ти війшов до своєї шлюбної кімнати. Ісусе, твої руки і ноги були пробиті, щоб ти відкрив нам скарб. Ісусе, ти зо свого серця подав мені всю благодать. Ісусе, розп'ятий, ти розтягаєш небо, немов руно. Ісусе, розп'ятий, розіпни моє тіло з його пристрастями.
тобі пораховано кості, але ти рахуєш, скільки є зір. Ісусе, дай, щоб моє серце не бажало нічого іншого бачити, тільки тебе розп'ятого. Ісусе Боже мій, згадай мене у царстві своїм. Бажаючи спасти світ, ти вилікував сліпих, кульгавих, слабих, сухих, бідних, німих, глухих і немічних, і проганяв лукавих духів. Зате люди прибили тебе до Христа, вони вміли співати «Алілуя». Алілуя, Ісусе, предвічний Царю, все відкрите перед Твоїми очима, юдеї оголили Тебе, а пітьма покрила. Ти так страждаєш за мою нестриманість, бо в усім дав Ти нам приклад, як треба йти слідом за Тобою, співаючи. Ісусе, ти лікуєш усіх, але нема ліку для твого тіла. Ісусе, мире правдиві, нема миру твоїх костях. Ісусе, непонятна любов, ти не приписував гріха своїх ворогам. Ісусе, на питку спрагнених ти був напоєний жовчу. Ісусе, ти молився сильним плачем, навчи мене молитися. Ісусе, ти виповни усі пророцтва, виповни теж мої прохання. Ісусе, ти віддавав свого духа в руки Отця, прийми мого духа в годину моєї смерті. Ісусе, ми до Тебе підносимо свої серця, Ти витерпів зневажливе покивання головами Твоїх ворогів. Ісусе, що прийняв смерть на себе, подай нам безсмертя. Ісусе, Ти, що поклонявся своєму Отцеві, прийми мене, що кланяюся Тобі. Ісусе, ви, які розділили Твоє одіяння між собою, лагідно відділи мою душу від тіла в хвилину смерті. Ісусе, Ти, що вчинив безсильною ворожу силу, визволь мене від ворожих сітей. Ісусе, Боже мій, згадай мене. Твоя пренепорочна мати заспівала тобі оцю покірну пісню. Я знаю, що ти від Отця народився, ще заки повстала рання зірка. Я бачу, що створіння співчувають тобі, ти, що віддаєш свого духа Отцеві. Прийми мого духа і не залишай мене, що співає тобі «Алілуя». Алілуя, алілуя, алілуя. Свістоносна свічка, твоя мати під Христом палала любов'ю до тебе, пренепорочна діва вболівала, як ти, дійсне сонце заходило. Ми, товариші мої, тому прийми оці наші молитви. Ісусе, ти,
що вийшов на висоту, дай, щоб ми думали про небесні речі. Ісусе, Ти, що дозволив підняти себе на хрест, піднеси нас до свого Отця. Ісусе, Ти віддав діву свою матір, лучший, що був дівичем. Ісусе, Ти доручив Бога Слово Івана тій, що породила Тебе, Боже Слово, і мене доручи її заступництву. Ісусе, забери немов плод наші душі. Ісусе, Ти притягнув людські серця, любити Тебе притягни і мене до себе. Ісусе, Ти знищив смерть, визволь мене від вічної смерті. Ісусе, Ти розгромив ад, визволь мене від аду. Ісусе, Ти переміг світ, визволь пристрасті в мені. Ісусе, Ти, що був засуджений, наче злодій, захищай мене від всякого ворожого лиходіяння. Ісусе, Отець послав Тебе, виноградника, робітники повели Тебе на смерть. Ісусе, володарю віків, Ти був невинно вбитий. Ісусе, Боже мій, згадай мене у царстві. Ісусе, мій Боже, подай мені свою ласку, прийми мене так, як прийняв Йосифа з Нікодимом, щоб я не мав чисту плащаницю приніс тобі свою душу. Пахощами чесно покрив твоє пречисте тіло, і маючи тебе в своїм серці, неначе в робі закликав «Алілуя». Алілуя, алілуя, алілуя. Оспівуючи Твоє добровільне розп'яття, ми всі поклоняємося Твоїм страстям, Христе, і віримо сотником, що Ти дійсно Божий Син, який має прийти на хмарах з великою силою і славою. Тоді не засором мене, що є відкуплений Твоєю кров'ю, щоб я навіки дякував Тобі. Ісусе, прибитий до Христа, Ти немов трості, на якої коли ще вітер утверди мене в Твоїй любові. Ісусе, Ти за мене проляв останню краплю своєї крові. Ісусе, паломнику, що не мав де голови прихилити, пригорни мене до себе. Ісусе, повний болів, ради ридання своєї діви матері, захисти мене від вічного ридання. Ісусе, дерево життя, яке було прибите до дерева хресного, притягни мене до себе. Ісусе, якого всі полишили, не опускай мене. Ісусе, знятий із Христа, огорни мене своїм хрестом. Ісусе, який промовив, я відчуваю справу, напій мене обильністю Твого дому. Ісусе, разом із Магдалиною, що доторкнулася до Твоїх ніг, прийми мене. Ісусе, заведи мене до раю разом із розбійником.
Ісусе, не осуди мене разом із тими, що розіп'яли тебе. Ісусе, наставнику життя, подай мені життя вічне. Ісусе, Боже мій, згадай мене у царстві своїм. О Ісусе Христе, Боже наш довготерпеливий і премилосердний, нашу маленьку подяку, що від усієї душі приносимо тобі. І вилікуй нас від всякої душевної, тілесної болі своїми спасительними страстями. І захищай нас від всяких видимих і невидимих ворогів. Безпощадний місців від пристрастей і покоти. При кінці нашого життя будь при нас і подай нам вічне царство, щоб ми могли повік співати в твою честь. Алілуя. Полководче, Господи, неба і землі, побачивши Тебе, безсмертного царя, померлого на хресті, створіння закрили свої обличчя, небо зжахнулося, і підвалини світу затряслися. Я ж подячно кланяюся Твоїми ради мене стражданню, і молюся з розбійником. Ісусе Боже мій, згадай про мене у царстві своїм. Ісусе Боже мій, згадай мене у царстві своїм. Зараджуючи отпадкові ангелів, ти не взяв людської природи від ангелів, але бувши Богом, ради мене ти стався чоловіком. І так духовно померлого чоловіка оживив своїм животворним тілом і кров'ю. Ось тому ми дякуємо тобі за таку велику любов і співаємо на твою честь. Ісусе Боже, прибільша любов, ти сильно полюбив. Ісусе, ти покинув ангелів у небі і зійшов на землю до людей. Ісусе, ти людьми заповнив місця від палих ангельських хорів. Ісусе, ти зрівняв людей із ангелами. Ісусе, ти обоготворив людей своїми божественними тайнами. Ісусе, ти корміш її ангельською поживою. Ісусе, ти дійсна манна. Ісусе, ти хліб, що зійшов з неба. Ісусе, ти не обманула підпора людського серця. Ісусе, ти пожива, яка ніколи не нищиться. Ісусе, ти мої безсмертні розкоші. Ісусе, ти моя вічна насолода. Боже мій, згадай
прибитий за нас до Христа Ісусе Христе, єдинородний Син Бога Отця, безмірна, безодне милосердя і щедрости, я знаю, що Ти з невимовної любові до людей зволив за мої гріхи пролити свою кров, яку я окаянний і невдячний через злі і гріховні звички потоптав, і ні за що мав своїми брудними і нечисленними гріхами. Поглянувши своїм душевними очима на Тебе, пораненого Господа, Творця і Спасителя мого, я з довір'ям зважуюся впасти перед Тобою навколішки, припадаючи до Твоїх ран, я є повний милосердя. Поглянувши своїми душевними очима на Тебе, пораненого Господа, Творця і Спасителя мого, я з довір'ям зважуюся впасти перед Тобою навколішки, припадаючи до Твоїх ран, що є повні милосердя, прохаючи прощення гріхів і виправлення мого поганого життя. Владико, що не бажаєш смерті грішника, але ждеш на його навернення, будь милосердний для мене своєю всесильною наукою, наверни мене до себе і направ мене на дорогу дійсно покаяння, бажаючи сьогодні зачати своє спасіння з надією на Твою поміч. Я приходжу до Твоїх пречистих храм, які я сам завдав Тобі своїми поганими ділами. Це я болюче поранив Твої руки, ноги і серце. Нехай я увійду в ці рани, бо знаю, що я не загинув в них, тому що Твоє милосердя любляче піднімає розкаяння грішників. Заховай і захищай мене у них і всі дні мого життя. Довготерпеливий Христе, я хочу виходити з них, ані до останнього свого віддиху відвертати своїх очей від Тебе, що зависиш на Христі. Якщо тільки Ти не відкинеш мене від себе за мою негідність і не позбавиш мене своєї допомоги. Господи, не позбавляй мене своєї доброти, але згідно своїм милосердям прийми мене, що вертаюся і припадаю тепер перед Тобою. Своїми страстями проборкай мої пристрасті, очисти з бруду, обмий, покропи, вчини мене білішим і снігу. Обнови мене і вчини мене таким, яким бажаєш сам мати мене. Своїм розп'яттям розіпни мене для світу з його пристрастями і похотями. Огороди мене своїм Христом, відганяючи від мене невидимих ворогів, що завжди чигають на мою душу. І дай ласку щоденно радісно нести свій хрест ради Твоїх ніг, що були прибиті до Христа. Хорони мої ноги від усякої лукавої дороги. Ради Твоїх прибитих рук стримуй мої руки від всякого діла, що не подобається Тобі. Ради Твого до Христа прибитого тіла проникне моє тіло своїм страхом, щоб через цей страх я уникав зла і творив добро перед Тобою. Ти, що на Христі був похилив свою голову, в покорі і до землі нагни мою велику гордість. Своїм терновим вінком загороди мої вуха, щоб вони не прислухувалися до нічого безкорисного. І пошли мені
терня нужди, скорботи, болю і жорби разом з твоєю допомогою, що їй потрібно мені, щоб я, бодай, чимось малим страждав і з твоїми великими терпіннями. Ти, що був оплюваний, відверни мої очі, щоб вони не бачили марноти. Ти, що зазнав спраги, загнуздай мій лихий язик. Ти, що був напоєний жовчу, поклади охорону на моїх устах. Ти, що мав проколене серце, вчини моє серце чистим. І пресолодкий Ісусе, зроби його ласкавим твоїм, пресолодким іменем. Сокруши моє затверділе серце і зроби його покірним. Наготою свого пречистого тіла покрий соромну голову моєї окаянної душі. Ради своєї душі, яку ти віддав на Христі, оживи мою душу. Зверни увагу на мою душу і спаси її. Всіма твоїми ранами наповни мене цілого любов'ю, щоб я тебе, мого Господа, любив всією душею, всім серцем, всією силою і всіма думками моїми. Ради своєї смерті похорону дай мені прожити в світі, немов мертві і погребені. Своїм воскресінням воскресни мою душу, що стала мертвою через гріхи. Своїм вознесінням учини, щоб я думав про небесні речі, щоб моя душа не перебувала в нікчемності, не прив'язувалася до пітьми, а до тебе, бо воно добре для мене прив'язатися до тебе, мого Господа. Пресолодкий Ісусе, моя любове, яка перемагає всяке інше бажання, поселися в повній моїм серці, щоб я майбутньому не жив для себе самого, але для тебе, мого Господа, що полюбив мене і пролив за мене свою кров. Прийди до мене, паломнику, що не мав де голови прихилити, преподобний, дай мені себе, бо ти визволяєш мою душу від смерті. Пресолодкий, віддай себе мені, бо ти своєю любов'ю вчиниш мене милим, щоб того, кого я колись ненавидів, гнівив, проганяв від себе і прибив до Христа, тепер полюбив і радісно прийняв. Отож, прив'яжи мене до свого Христа в'язком любові. Ти ж моє єдине бажання, разом з Нікодимом і Йосифом зняли тебе з Христа, я, якого ти здобув через покаяння, чистим життям, немов плащаницею, обгорну тебе. З твоєю пречистою матерію сльозами обмию твої животворні рани і покладу тебе в гробі свого серця, де тепер ти не мав місця, що колись було печерою для розбійників, помешканням для бісів, нечистих пристрастей, те сьогодні передаю тобі навіки. Поселися в нім, очисть його і зроби його храмом Святого Духа. Вчини з ним те, що тобі подобається, бо я від сьогодні навіки в повній віддаюся на службу легкому ярму твого Христа і на приємне послуговування тобі, моєму Господеві і Творцеві. Царюй наді мною і все чини на користь, як це сам знаєш, хочеш і можеш. Не дозволь, щоб і тепер я щось учинив, коли воно буде зле
і непотрібне, щоб я знову не потрапив в тяжку неволю гріха, що панує на мені. Нехай твоя воля, що бажає спасти мене, завжди виконується в мені. Передаючи і присвячуючи себе твоїй волі, я ставлю тебе, мого розп'ятого Господа, як приклад своїм духовним очам, серцю, думками і всім своїм почуванням, щоб я побачив тебе єдиного до Христа прибитого, коли моя душа буде покидати своє земне тіло. І щоб ти прийняв мене під свій покров, захистив мене від злих духів і навіки поселив мене в своїм вічним царстві разом з іншими грішниками, які приподобалися тобі своїм покаянням. Амінь. Премудрі, розлічуй херувим, і незрівнянно славнішу від серафим, що без отлиння Божого породило сущу городицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже наш, слава тобі! Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Христос, істинний Бог наш, що за спасіння світу витерпів знущання і катування, хрест і смерть, молитвами пречистої своєї матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобний Боголосний отців наших і всіх святих, помилує, спасе нас, як благий і чоловіколюбець.